Отримавши спорядження та зброю, учасники вишколу правого сектору прийшли до місця тренувань. Як поводитися зі зброєю, розповідає інструктор Володимир Дмитрів. Автомат прикладається тут, в руці є така ямочка, прикладається воно сюди і таким чином дає можливість нам регулювати цей автомат, щоб знайти правильно співставити цілик і мушку. Тому що ми, якщо будемо цілитися і будемо шукати автоматом свою ціль, тобто, ну, по-перше, це втрачений час, по-друге, це досить незручно. Серед учасників тренувань двоє жінок. Прицілюватися вчиться тернополянка Елеонора Прошутинська. Заняття з бойової підготовки відвідує не вперше, розповідає жінка. Якщо ти цим не користуєшся, ти відповідно забуваєш. В повсякденному житті воно абсолютно не потрібне. До повномасштабного вторгнення ніколи не думала, що візьму до руки зброю. Навіть коли пропонували, то завжди відмовлялись. Але життя заставляє мати певні навики. Ігор Дудка за фахом інженер. Розповідає, в армії не служив. Такі тренування відвідує щотижня. Вважаю, що потрібно, чи служиш, чи не служиш, але потрібно вміти і знати, як поводитися зі зброєю, як тактичну медицину проводити правильно, в випадку поранень тощо, тому що можуть бути і ракетні обстріли, і інші. І потрібно вміти і собі, і довколишнім надати допомогу. Від початку повномасштабного вторгнення бойовий вишкіл пройшли близько 200 тернополян, розповів керівник обласного цивільного штабу «Правий сектор» Володимир Мричко. У нас кожної суботи активні вишколи для надання базового знання для цивільних громадян, які десь не знають, що таке медицина, що таке тактика, що таке зброєзнавство. Ми надаємо цю можливість кожному бажаючому і нелінивому громадянину. Кожної суботи в нас на Домі ветерана є збір, де люди збираються і можуть пройти певні вишколи. Любов Гадомська, Андрій Водак, Суспільне новини, Тернопіль.